Рівно рік тому русський воєнний корабель попрямував точно за вказаним напрямком. Проти ночі 14 квітня 2022-го військово-морські сили України відправили на дно флагман Чорноморського флоту Росії – ракетний крейсер «Москва». Тоді українські захисники влучили у ворожу ціль двома протикорабельними ракетами «Нептун». Згідно з аудіозаписами, викладеними у вільний доступ оперативним командуванням «Південь», ракети влучили нижче ватерлінії. Підтверджую пробоїни між ватерлінією. Носик отрезан, мовчи. Крен 30 градусів, ляжуть на бок. Провести буксировки, нет хода на сближение. Нет хода на сближение. Проводим посильное спасение экипажа. Офіційно в РФ визнали 27 зниклих безвісти та 17 загиблих. 396 військових нібито евакуювали. Українські прикордонники показали пліт з крейсера-потопельника. На ньому знайшли одяг та деякі особисті речі моряків Москви. На плоту, повідомляє Державна прикордонна служба України, було 4 рятувальні жилети, хоча він розрахований на 12 людей. Цивільне судно знайшло в морі. Це те, що залишилось від рашистів. Це 4 жилети. Бойові номера, якщо бачите. 1 жилет. Так, власне, старший матрос. Курточка старшого матроса. Кокарда морпеховська. Які їм там видали, мабуть, це остання зарплата. Монети рублі. Наші українські моряки торгівельного флоту це все знайшли в морі. Про річницю видатної перемоги України на морі на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр оборони України Олексій Резніков. Подія була настільки надихаючою і водночас неймовірною, що багатьом здавалося, це не може бути правдою. Адже востаннє Росія втрачала свій флагман понад 100-річчя тому. Наші воїни зробили, здавалося б, неможливе. І це змінило хід історії, бо розпочалася ланцюгова реакція. Це був останній день домінування російського флоту на Чорному морі. У Міноборони Московії втрату свого флагмана намагалися видати нібито через сильну пожежу та шторм під час його буксирування. Загибель крейсера «Москва» стала найдорожчою військовою втратою для Росії у війні з Україною. За оцінками різних видань, приблизна вартість корабля – $750 мільйонів.